Прикольно і по монстрячому.
Ви так гарно вбили, що, можливо, хтось до нас завітає. Якщо завітає якийсь привид, ми його приймемо. Але спочатку подивимося, чи це гарний привид, чи це не дуже гарний. Чув, що в лісі і на болоті, де живе Баба Яга? Ні. Чули звісно про наше свято? Напевно, побачили. Які класні, круті хлопці і дівчата. І може Баба Яга завітає? Не повернути я. Ні, бабця. Ну я ж казала, що я не хочу жити на болоті. І не хочу жити в зачарованому лісі. Вона там навіть подружок немає. Так. Я взяла твою мітлу. А на чому ж я мала дістатися до міста? Я мрію навчатися в школі Монстер Хай. Сьогодні казали, що тут я можу зустріти справжню монстряшку. Ой, так це не Баба Яга, я її знаю, вона до нас до школи на ступі прилітала. Ні, я не Баба Яга, я її онучка. Вона звати Ягуня. Ой, Ягунечка. І звідки ж ти прилетіла? З зачарованого лісу і стаєничого болота. І там почули про наше свято? Щось таке казав тут Мікі Хаус, я не знала. Але я включила на новій своїй суперовій метлі. Задала їй програму Мікі Хаус, і вона от мене сюди принесла. Так, і що? Ти хочеш навчатися в моїй школі? Так, я дуже-дуже хочу вчитися в школі Монстер Хай. Каже, що це саме крута школа в світі. В нас найкрутіша школа. А хто живе в твоєму болоті? А сьогодні казала бабці, що Хеллоуін. Так. І ж, ви святкуєте Хеллоуін на болоті? Звичайно, що святкуємо Хеллоуін. От і бабці каже, що гості вже зібрались. А, не смішіть мою мітлу. Знаєте, гостей, одна спіхота. Хто? Це зараз я й розкажу. Це Кіт Баюн, Чаклик на мороші, Кікімора болотяна, Чудо-Юдо. Ой, дуже цікаво. І що? А я їх знаю, вони дуже лякливі, жахають всіх дітей. Ой, не смішіть мою мітлу, коли це було. Зараз вони вже геть не такі. А що? Що? Кіт Баюн. А тепер тільки лежиш на печі. Так хропе, що в цьому облісі пропісає. Кікімора, ти уявляєш, що ж ти що стане на день народження? Що ви любите отримувати на день народження? Скажіть, будь ласка. Подарунки класні? Так. А знаєте, що мені подарувала Кікімора? Пеньок трухлявий принесла. А Чудо-Юдо болотяна тільки робить, що вичесує пиявки. Фу, гідота. От скажи мені, будь ласка, Клодін, ваші школі є танці? У нас найкрутіші монстрячі танці, які ми сьогодні будемо танцювати. От і я кажу, що без класного танця не буває зарядне, правда? Правда. А з ким ми танцювати на болоті? З ким? Два кавалера. Чаклик на мороші і водяний. О, тут такі класні. А ваші школі класні? У нас хлопці класні, такі як тут. З а я буду танцювати. Водяний так хлюпає водою, що я вся мокра. А чаклик на мороші поки танцює. І з тебе так громихає, що всі їх розгубить. Ой, я тобі співчуваю. У нас є дуже багато класних хлопців. Але щоб потрапити до нашої школи, треба відгадати монстрячу загадкову ромашку. Що
скажи, будь ласка. Монстряча, загадкова, квіточка, ромашка. Кожному по лісточку заховані монстрячі загадки. А ви не знаєте, що багато підгадувати загадки? Вмієте? Вмієте? Не чую! Для того, щоб сісти і покататися на нашому супермонстрячому потязі, треба відгадати всі загадки, так, Клодіна? Звичайно. Але як же нам до них дістатися? Як дістатися? Напевно, треба проколоти. Не боїться. Ходи сюди. Так, нам слід два по лісточку. А два, правильно я сказала, по лісточку? Ні, більше. Які тобі більше подобається? Давай. Дякую. А відгадуємо всі разом загадку. А потім ти будеш, а потім ти. Добре. Перша загадка. Залізні зуби. Кістяна нога. Всі діти знають. Чай!
як зірка, або як фотомодель. Хто себе ким відчуває? Зараз всі пройдемося по нашій монстрячі. Ріжні ж гідні? Чудово! Ось. Супер, супер, супер! Дівчата і хлопці будуть справжніми, справжніми, справжніми зірками! Так, всі за мною, за мною, за Yeah.
А хто не вірить, що ви вмієте чарувати? Давай. А ми говоримо, що ми робимо.
так. Що ми робимо, не скаже, а що робимо, покаже. Ти гострий! Ну ти прилетіли! Ну і останній раз ми. Хто ми є, ми вам не скаже, а хто є, ми вам покаже. Ще раз.